Літня гума при плюс 5-7 градусів за Цельсієм втрачає властивості. Малюнок протектора літньої шини не дозволяє відводити сніг з покриття, та машина стає некерованою. Іван працює у шиномонтажі вже 13 рік. Каже, у кожного регіону є своя специфіка підбору шин. Для нашого закарпатського регіону я рекомендував би автовласникам більш віддавати перевагу арктичній шині, тому що вона більш м'яка, і так як у нас, зазвичай буває, дорога завжди нечищена, сніг укатується на дорозі, то арктична шина, вона більше контактує з таким покриттям. Вибір зимових широчезний. Утім, від головних параметрів відходити не варто. Обираючи зимову гуму, треба враховувати перш за все діаметр та суму, яку ви готові викласти за власні колеса. Фахівці кажуть, цьогоріч ціни на них зросли у 2,5 рази через курс валюти. 80% ринку – це все-таки імпортна шина. Якщо ми беремо ціну в євро, вона навіть подешевела порядка від 10 до 30%. Но в условиях нашей экономики, когда валюта все-таки виросла, соответственно, шина подорожала порядка в 2,5 рази. Звертати увагу варто і на дату виробництва, адже шини теж мають свій термін придатності та умови зберігання. Особливо уважно потрібно обирати вживану гуму. Спеціалісти їх брати взагалі не радять. Але якщо таки зважитися, питайте у власника рік виробництва та умови зберігання. В інтернеті пропозицій вдосталь. Ціни удвічі нижчі за вартість нової гуми. Знайти можна навіть шини європейського виробництва. Від 100 до 1000 гривень. Нужно выбирать не старше 5 лет от даты производства, независимо от того, эксплуатировались они или нет. Шины должны храниться при постоянной температуре, то есть не на улице, не под прямыми лучами солнца и желательно с определенной температурой, которая постоянно ежегодно сохраняется на складе. Сама робота із заміни шин коштує зовсім недорого – близько 200 гривень, у залежності від марки авто. Займає всього 30 хвилин. Ажіотажу у шиномонтажних центрах та майстернях поки нема. Дехто з водіїв уже пройшли техогляд і замінили мастило і шини перед зимою. Проте більшість через брак часу та грошей приїдуть, коли випаде перший сніг. Хоча зимові шини – це перш за все безпека на дорозі. Нещодавно в області вже трапилося смертельне ДТП через ожеледицю. Поверхня дороги покрилася кірочкою льда, і жінка-водій на трасі Київ-Чоп поблизу Воловецького району не впоралася з керуванням, виїхала на зустрічну смугу, де здійснила зіткнення з вантажівкою. Державтоінспекція звертається до кожного водія дбати про власну безпеку. В першу чергу подбати про справність свого автомобіля. А ще фахівці радять водіям пройти курси екстремального водіння у спеціалізованих автошколах. Це не тільки додасть впевненості на слизькій дорозі, а й навчить поводитись у екстремальних ситуаціях.